День восьмий. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Матвія 5:10. Люди завжди були злі, розпусні, ненавиділи праведних. Починаючи від праведного Авеля, якого вбив рідний брат Каїн, люди у своїх ненависті переслідували святість, чистоту і правду. Ісав переслідував свого брата Якова, якого намагався вбити. Діти патріарха Якова провадили в рабство свого рідного брата Йосипа. Нечестивий цар Саул ненавидів переслідував лагідного Давида. А юдеї – божих пророків, які звинувачили їх у беззаконному житті. Одних били, других вбивали, третіх каменували. І нарешті розіп'яли Господа нашого Ісуса Христа. Поганський світ послідовників Христа піддавав різнорідним тортурам. Його розпинали на хрестах, віддавали на поживу, тваринах, топили у ріках і озерах, стругали залізними кігтями, колесували, виколювали очі, відрізали язик та поступово відрізали і калічили всі члени тіла, обливаючи їх киплячим оловом чи спалюючи їх на розпалені металеві рішітці. Ісус голосить: «Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради». Матвія 5:11. Під час правління імператора Іраклія по Божому доступу агаряни звершували напади на острови. Їхнє нахабство сягнуло і острова Кіпр. Грабуючи все підряд, агаряни дійшли і до могили святого Спиридона. Думали, що всередині знайдуть багато золота. Оцінювали християнських святих своїми мірками, адже їхні володарі та герої віри йшли у потойбічний світ зі скарбами. Коли ж відкрили гріб святого, то побачили його, мов би, сплячим, причому тіло Спиридона видавало благоухання. Не знайшовши скарбів, охоплені люттю, безумством, вони підняли його тіло і мечем відсікли голову. Господь вчинив чудо. З тіла, яке пролежало вже століттями у гробі, потекла кров. Боже провидіння сплело йому вінець мучеництва, яке шукав святий Спиридон. Ще за часів правління імператора Костянтина він прагнув мученицького подвигу, але ревність Костянтина у вірі християнському благочесті не дозволила цього Спиридону. Тепер святий мученицький подвиг отримав від агарян. Агаряни витягнули його тіло до дверей храму, розпалили вогонь. Один із варварів вигукнув: «В ім'я свого Ісуса Христа дай себе спалити!» Святий ніколи б не дав себе спалити, але закляття іменем Ісуса Христа подіяло, і частина мощів була піддана вогню. Було частково опалено голову і частково святі мощі. Тамплієри відсікли руку святому Спиридону, але Боже провидіння діяло так, що ця рука опинилася в Римі, і згодом апостольський престіл повернув її у місто Корфі, куди були перенесені мощі святого Спиридона. День восьмий.